Цього сезону команди обмінялися перемогами на своїх майданчиках. Третя зустріч суперників в чемпіонаті. І ось таким був перший гол в цьому матчі. І цей гол записано на Дмитра Чорного, а не Антона Байкова. Автоголом відзначають в своєму першому матчі в новій команді Мартін Яковлєв, 44-й номер. Захисник із Латвії, від його ключки шайба залетіла у ворота Царігородцева. У меншості пограв Донбас, цією більшістю Кременчук не скористався. Ну і ті моменти, які мала команди далі у першому періоді, Захарченко і Царігородцев діяли безпомилково. 0-1 наразі Кременчук мінімально переграє Донбас на його льоду. Найкращі моменти другого періоду матчу Донбас-Кременчук за рахунку 1-0 на користь гостей, на користь Кременчука. На цей ігровий відрізок виходили команди. Ну і Донбас проробив солідний обсяг роботи для того, аби відігратися. Багато моментів створено, а потім ось цей гол. Роман Благий заштовхав шайбу у ворота Едуарда Захарченка і таким чином Донбас відігрався. Так рахунок став нічийним. 1-1 Ігор Кугут і Євгеній Нікіфоров в асистентах у Романа Благого. Одразу після цього більшість отримав Донбас, але реалізувати її не зумів. Кременчук на декілька хвилин згнітився. Ось момент Єгора Єгорова, коли він в порожні ворота шайбу не відправив. Тут пощастило Кременчуку. Нічийним рахунок залишився. Ну і після того, як такий свій шанс втрачає Донбас, травмувався Денис Ісаєнко, він із розсіченим обличчям пішов у роздягальню. А Кременчук забив Сергій Кузьмик, як гравець Донбаса, з передачі Максима Слиша, відправив шайбу в дальній кут воріт Євгенія Царігородцева. 2-1, Кременчук знову вийде на початок періоду, виграючи з перевагою в один гол. Ну, власне, давайте дивитися найкращі моменти третього періоду, а потім згадаємо все, що було в цьому матчі. На цей період виходив Донбас, поступаючись 1-2, і декілька разів Кременчук міг поховати надії донечан на порятунок і загальний успіх, якби не Євгеній Царігородцев. Надійно грав і Едуард Захарченко. Ось перший момент, коли він проявив свою заведеність і свою агресивність, коли пішов на Віктора Захарова з кулаками. Ну, а потім Едуард Захарченко ось так зіштовхнувся з Олегом Шафаренком, якого партнери Захарченка на нього і наштовхнули. Не витримали нерви у Захарченка, він підвівся і ногою вдарив Олега Шафаренка, за що був покараний великим штрафом і вилученням до кінця матчу. Микита Петленко відбивався практично до останніх секунд, молодий дублер Захарченка, і пропустив за якісь секунди до завершення третього періоду. Ось так від лицевого борту Роман Благий шайбу направляє у ворота, ковзаном Микита Петленко відправляє її за лінію. Це 2-2. В овертаймі Олег Шафаренко міг переграти Петленка. Тут Петленко блискуче діяв. Царігородцев також рятував свою команду. Ну, а потім був ось цей кидок Всеволода Толстушка. Переможний кидок в цьому матчі. Донбас здобуває перемогу над Кременчуком. Вдруге в сезоні вдома переграє Кременчук. Ну, і Кременчук не зумів свою першу історичну гостьову перемогу над Донбасом здобути, хоча був як ніколи до цього близький.